Офіційно Дніпропетровськ давно вже не місто-мільйонник, а неофіційно він цілком їм може бути, зізналися в управлінні статистики. Ця неточність обумовлена тим, що міграційні процеси не завжди знаходять своє відображення в офіційних звітах. А ось цифри щодо народжуваності та смертності відповідають дійсності. Але вони невтішні, адже на Дніпропетровщині народжується менше людей, а помирає більше, ніж в середньому по державі. Про особливості місцевої демографічної ситуації дивіться далі. Голодомор, Велика Вітчизняна війна та важкі 90-ті. Ось три віхи, з якими пов'язані великі демографічні кризи. Наслідки останньої з них Україна буде відчувати ще довго. Адже статистика свідчить про високий рівень старіння населення області. Середній вік мешканців Дніпропетровщини – 41 рік. У зв'язку з тим, що рівень народженості недостатньо високий, збільшується частка людей, яким виповнилось 60 та більше років. І кожна п'ята людина нашої області – це людина майже у віці 60 років та більше. Останнє десятиріччя рівень народжуваності в регіоні потроху зростає. Торік на світ з'явилося 37 тисяч нових мешканців області. Це приблизно 11 немовлят на тисячу населення. Наоборот, повищається численность населення в нашому місті Дніпропетровську. Це моє сугубо личне мнение, тому що у мене всі знайомі в основному в декретному відпустці. Дітей хочеться, але... Смертей, думаю, більше, ніж рождений. Опять же, люди уїжджають. Жалко, что уезжают люди в основном грамотные, работоспособные. То есть остаются в основном пожилые люди, которым ехать практически некуда. Офіційна міграційна статистика свідчить, що за останній рік приїхало в регіон все ж таки більше людей, ніж поїхало. А ось коефіцієнт смертності на Дніпропетровщині перевищує загальноукраїнський на 1%. Майже чверть усіх померлих – люди до 60 років. 70% з них – чоловіки. Чисельність померлих перевищує чисельність народжень. І упродовж 2012 року народилось у нас 37 тисяч 1 малюків, а померло 51,5 тисячі осіб. Держстат розрахував не тільки кількість дніпропетровців, але й скільки їм жити. Так ось, чоловікам у середньому відвели 64,5, а жінкам – 74,5 років. Це на 2 роки менше, ніж у цілому по державі. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.